Зменшити розміри зарплат полтавським чиновникам вимагає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він звернувся до адмінсуду, щоб оскаржити порядок і розміри виплат місцевій владі. За словами Капліна, заробітні плати у чиновників зависокі. Майже усі виплати стартують від 40 тисяч гривень. Як приміром, у секретаря міськради Олександра Шамоти. Його фактично виплачена заробітна плата за місяць серпень складає 42 тисячі гривень, 41 тисячу 686 гривень. Це фактично виплачено. Це те, що, як кажуть у народі, впало на карточку. А реальна зарплата, це множте ще на приблизно 40%, буде складати 60 тисяч гривень. Тобто Олександр Шамота підтвердив своїм листом ось ця відповідь, що його заробітна плата складає 60 тисяч гривень. Заробітна плата заступника міського голови Юрченка, яка є член команди Довиченка, 100 тисяч гривень.